Вважаю, що потрібно святкувати, бо це наші традиції, це наше все, це українське. Ну, це ж наші бабусі, дідусі зустрічали. Ми і наші діти теж. Ще в мене дочка колядувати ходила, що дровати сьогодні збирається йти. Приємно те, що свято дня народження наших дітей, наших батьків і день народження Ісуса Христа, а також свято Нового року у нас не забере ніхто ніколи. Тому я всіх сердечно вітаю із цими новорічними святами. І, мабуть, приємно те, що сьогодні саме свято Маланки закриває ці всі новорічні свята. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наша душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.